дякуючи моїм підписникам в Facebook, в YouTube, на Patreon, в мене вдалося купити такі собі нові штучки для моєї роботи. І так, це 3D-принтер, який друкує смолою. Для нього сушка та мийка. Також звичайний принтер кольоровий, плотер. І ще це компресор і аерограф, який я буду відкривати трошки пізніше. Зараз ці коробки я просто вам покажу, а потім кожну коробочку буду з вами разом відкривати.